Царівна моя, що з тобою сталося? Куди поділася твоя краса? А що ти, блядь, хотів, щоб я весь карантин сиділа тут на Воскресенке і оставалась красивою? Ти що, не понимаєш, що женщині для того, щоб оставатися красивою, нужны поводи? О Боже, що я можу зробити, аби повернути твою красу, кохана? Я хочу тройничок. Тройничок? Тройничок. Тройничок? Тройничок. Старичок, з води малу на тройничок. Латекс Фауна, Адам, Our Atlantic. Одразу три інді-гурти на одному ексклюзивному концерті 31 липня. Open Air. Останні квитки на концерт UA. Сьогодні в мене стало трошечки більше морщин.